Різдвяна коляда. Студенти одного з львівських вишів організували вертеп і поїхали на фронт. Увінчували мир, спокій та перемогу для українського війська. Як це відбувалося, бачив наш кореспондент Геннадій Вівденко. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Колядники у зоні чергування української танкової частини. Тут також командування операції об'єднаних сил. Невеличкі солодощі від команди об'єднаних сил на святковий стіл. Дякую. Да, і разом переможемо. Все не з'їмо. Нам треба берегти фігуру, бо танки не повозимо. Українські танкісти за мінськими домовленостями відведені на другу лінію оборони. Перебувають у стані постійної готовності, пильнують за технікою, але не відчувають себе покинутими у місці, як тут кажуть, секрету. Звісно, ми довольні. Настроєння піднімуть, поспівають нам. Ми ж теж не обідемо. У прохолодному ангарі для зберігання бронетехніки стає тепло. Тут збираються танкісти, артилеристи, десантники бойового резерву об'єднаних сил. Тебе, жінка, чорноброва. За цю добу противник намагався прорватися на Донецькому напрямку. Їхня провокація щодо покращення тактичного положення не вдалася. Отримавши гідну відсіч, він відступив, певною мірою понівши втрати. В той же час бійці дослуховують святковий вертеп, коли командувач вже поїхав. Реально круто. Це дуже добре зроблено. Ми хотіли підтримати наших бійців ось у цей складний час і сказати, що ми всі разом, разом ми сила, разом ми переможемо. Вистава вже котрий рік на фронті. Сценарію сотні років. Але львівські студенти трансформували за духом часу. У виставі присутній український воїн. Символ народження Ісуса як народження нової України. Далі хлопці та дівчата поїдуть на Південний фронт української визвольної боротьби. Їх чекають Авдіївка, Красногорівка та Маріуполь. Вертепний тиждень на фронті триває. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.